Медійні скандали. Чому українська влада на 8-му році війни з Росією намагається створити всеукраїнський російськомовний телеканал? Перспективи України щодо членства в НАТО та зашквари слуг народу. Про це та більше дискутували в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів». Це пост-шоу, де я коротко переповім те, що обговорювали у цій студії минулого четверга. Мене звати Андрій Дідоводюк. Слуги народу цьогоріч неодноразово потрапляли у гучні скандали. Тим часом від Зеленського потрохи відклеюються прихильники. Як наслідок, рейтинг слуг падає, і команда президента, з якою він нині працює, всіма силами намагається виправити ситуацію. Втім, чи можливо врятувати «Титанік», який вже другий рік іде на дно? Питання риторичне. У тому нашому з вами загадковому житті існує закон бумеранга. Посієш вітер, пожнеш бурю. І ось ця буря у вигляді бумеранга тепер і повертається до них. Тобто та величезна кількість прихильників, яких вони назбирали на абсолютній кризі і безпомічності попередньої влади, дає цілком неминучий результат. Результат, власне, в координатах цієї моралі. Бо коли нема моралі, то все решта не має жодного значення. І щоб наше шановне суспільство це реально взяло до серця, то уявіть собі, чи хотіли би ви жити в одній хаті з людиною, яка тебе поплюжить? З людиною, яка тебе висміює? З людиною, яка тебе зраджує? З людиною, яка все переводить тільки на кількість грошей? Бо ми дуже добре знаємо, який продукт творив, наприклад, 95-й квартал. Отже, який ми з того всього можемо зробити висновок? Те, що породжено лише брудними грішми, і те, що породжено аморальністю, цю аморальність продукує далі. Відсутність досвіду в управлінні країною призводить до того, що в Україні нівелюються ці владні інституції, переконують політики, і з цим однозначно потрібно щось робити. Кожен з нас може поставити себе на місце Зеленського. Але не в контексті, що кожен з нас президент. От нехай кожен уявить, що йому закривають очі, вуха, кудись везуть, а потім знімають оту пов'язку і відкривають вуха. І ви бачите, що ви стоїте умовно на сцені, де зараз концерт 95-го кварталу, поруч з вами на сцені кварталівці, повна зала людей, але ви не знаєте ні ролі, ні слів, не розумієте, що ви тут робите, але на вас дивляться люди, які чекають якогось результату. Оце зараз в такій ситуації Зеленський, який абсолютно не розуміє, куди він потрапив, що він має робити. І ведучий сказав цікаву фразу «політика Зеленського». Друзі, а яка політика Зеленського? Куди ми йдемо? У нас є якась стратегія державна. У нас є програма, ідеологія партії «Слуги народу». Тут дійсно говорилося, що політична партія – це має бути добровільне об'єднання людей. Їхня ідеологія була роздержавлення держави, пам'ятаєте? Спільних принципів, цінностей. І розуміння, як далі рухатись. Ми неодноразово ставили собі і владі питання, чи розуміють вони, куди ведуть країну. Втім, цікаво почути і вашу думку. Як гадаєте, чи має нинішня влада стратегію розбудови України? Пишіть своє бачення у коментарях. До прикладу, журналіст та політичний оглядач Віктор Біщук заявляє, у парламенті і команді президента абсолютно випадкові люди, які прийшли на хвилі внутрішнього протесту українців до так званих старих політичних еліт. Це абсолютно випадкові люди, які не піклуються про свою репутацію. Їм байдуже, що про них будуть говорити через 2 чи через 3 роки. Чому? Тому що вони не уявляють себе політиками, системними політиками через 2 чи через 3 роки. Їм це байдуже. Як випадково потрапили вони, ви говорили про те, що їх набрали. Справді їх так і набрали. Один з колишніх президентів говорив, що він своїх депутатів набрав на смітнику. Володимир Зеленський може також похвалитися, що він своїх депутатів набрав через Фейсбук. І це справді так, оскільки ми знаємо народних депутатів, які справді пропонували потрапити в список лише тому, що в них є велика кількість підписників в Інстаграмі, в Ютубі і в Фейсбуці. І відповідно це абсолютно випадкові люди, для яких питання політичної репутації або особистого іміджу, або особистої репутації нічого не значить. Тому що вони завтра не будуть політиками. Вони повернуться до своїх справ. Хтось буде, один з тих, кого ви показували сьогодні в цьому сюжеті, був судимий за крадіжку пива, хтось буде далі красти пиво,
хтось буде займатися дизайном чи фотографуванням на весіллях, і для них це ок. Для них політика – це ніщо. І це зовсім невигідно для України і не піде на користь державі. Ба більше, з таким менеджментом нам варто звернути увагу і на наших закордонних партнерів, які за цим всім спостерігають. Як вони можуть ставити на якийсь щабель вище представників України, коли ми самі внутрішньо, але більше того, навіть не опозиція, не люди, які мають якісь інші думки, а ті ж середини. І насправді тут таки почався як механізм самознищення. Що цікаво, я би тут хотіла сказати, цього тижня була презентована таке дослідження мережею, громадською мережею «Опора», про те, хто готовий вже після 2 років цього правління, як ставляться виборці щодо підкупу голосу. Що цікаво, так само був пан Бучин зі мною. І скажу відверто, дуже цікаві унікальні. Люди, які сьогодні вважають себе за межею бідності або бідними людьми, не готові продавати свого голосу. Тобто це вже унікальний факт, що починає бути в людей розуміння небезпеки. А ще найбільше відповідальності. У нашому ефірі також згадували і про візит Порошенка у студію оновленого телеканалу «Рада». До речі, наступного року на нього планують витратити майже 380 мільйонів гривень. Так от, обурений лідер Європейської солідарності під час прямого етеру увірвався у студію каналу «Рада», аби висловити своє невдоволення через таке велике фінансування цього ЗМІ. Ба більше, Порошенко заявив, що студія у кулуарах перешкоджає діяльності депутатів. Ось що про інцидент думають його однопартійці. Ця влада, зелена влада, вирішила спрямувати 1 мільярд, на хвилинку, якщо я не помиляюся, гривень на державний канал «Дом» російськомовний. Так, мільярд гривень коштів платників податків. І якщо мені не зраджує пам'ять, 350 мільйонів розпиляли на «поліпшення» в лапках канал «Рада», прямий ефір якого сьогодні і зайшов Петро Олексійович. Зайшов? Війти в прямий етер? Ви зараз ми знаємо вас заходить як доволі радикально налаштовану людину. І давайте згадаємо, що ми з вами робили на Майдані. Що ми робили? Напевно, боролися і гинули, напевно, і вмирали. Кидали коктейлі Молотова. Коли, так, звичайно, коли наступали треба на державний інтерес. І, напевно, зайти в прямий етер, коли розпиляли 1 мільярд гривень на російську мову в Україні на державному рівні. Напевно, зайти в прямий етер, коли без тендерів прозоро розпиляли 350 мільйонів гривень платників податків на канал «Рада», то не найбільший злочин. Скажіть, будь ласка, тому що я переконаний, і ви так само за захист української мови в Україні готові навіть на більше, ніж зайти в прямий етер. Можна. Ще одна не менш важлива тема програми – перспективи України щодо членства у НАТО. Дуже важливо, щоб ми прослідкували, власне, з ким ми є. Якщо ми говоримо про те, що насправді, як сказав Байден, нічого про Україну без України, але вже після того, коли поговорив з очільниками 2 європейських держав. Ми сьогодні чітко розуміємо, що формат нормандський, він не працює. І Америка тут сказала, що так, Сполучені Штати будуть підключатися абсолютно в цю розмову, в цю дискусію, яким чином гарантувати щось для України. Але ми маємо іншу небезпеку. Ми фактично маємо за тиждень часу, те, що я говорила на початку програми, коли немає деескалації, нарощення сил біля кордонів залишається. Ви зрозумієте, що зараз розмови, будь-де, де би ви не були, в якихось простих маленьких на базарі, в магазині, в перукарні, люди говорять, чи буде війна. Це дуже страшно, тому що коли тебе зупиняють на вулиці і про це питають, ще 2 роки тому, ну, що ви всіх страшите, такого не може бути. Насправді війна, я тут погоджуюсь з колегами, вже давно розпочалася. І ми сьогодні маємо формат так само, який має бути з 3 таких основних. Що нам для нас є ключовим сьогодні? Після тих всіх розмов, після того, що ми навіть чуємо сьогодні, і це ключовий, важливий тиждень. Перше, це обов'язково внутрішня стійкість. А яку ми маємо досягати, і те, що ми обговорювали фактично половину часу сьогоднішньої передачі вас в студії, що, на жаль, йде розхитування, і тої стійкості не видно. Бо це і реформи, це і адекватність влади, це правильні кроки, це посади, це все, що може бути. І ми сьогодні перебуваємо у такій ситуації, що Україна повинна нав'язувати Європі свій порядок денний і просувати свої наративи на міжнародній арені. Ба більше, вже давно Україні потрібно було впроваджувати проєкт Балто-Чорноморського союзу, певен лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Кожен грає за себе, це треба усвідомити і зрозуміти. І навіть оцей останній
саміт Східного партнерства в Брюсселі, учасником якого був президент України Зеленський. Там, до речі, були присутні представники і інших країн з так званого Східного партнерства. Це і Грузія, і Азербайджан, і Вірменія, і Молдова. І, власне, ті сигнали, які ми отримали після цього саміту, мене особисто, вони не здивували, але певним чином вони розчарували. Тому що, на превеликий жаль, реальних конкретних позитивів Україна не зуміла досягнути. А те, що мене найбільше схвилювало, бо насправді, тут правильно, до речі, прозвучало щойно, що якщо ти хочеш знати реальну картину, що ж там відбулося, то не тільки треба читати з офіційних джерел Офісу Президента, тому що вони вам понарозказують, зрозуміло, що все прекрасно і все чудово. Треба почитати, що пишуть німці, що пишуть французи, що пишуть американці. І виявляється, якщо це все прочитати, то насправді в мене зараз таке складається враження, що кільце навколо України звужується. І Америка, Сполучені Штати Америки, які ми вважаємо, мають бути нашим основним стратегічним партнером. І європейські країни, зокрема, це стосується учасників нормандського формату Німеччина і Франція. І інші країни, ну я вже мовчу про Московію, чим далі, тим частіше починають згадувати про необхідність виконання так званого Мінського протоколу. Тобто виконання Мінську. Для України це буде просто катастрофа. Реально це є капітуляція, тому що Мінськ писався в Кремлі, і він був підписаний, і в тому числі українською стороною. Пригадуєте, як президент Порошенко в 2014 році відправив від імені України Кучму, Медведчука і Шуфрича підписувати ці угоди. Що вони там понапідписували, ви собі тільки можете уявити. І мені дуже прикро, що суспільство якби навіть не знає того, що ж насправді є в тих мінських договорах, що ж є в законі про особливий статус Донбасу як частиною мінських домовленостей. Але давайте, якщо дозволите, я, власне, своє це занепокоєння підтверджу конкретними цитатами. От беремо сьогоднішній офіційний прес-реліз з Офісу Президента. Дозвольте, я процитую. Сторони, це в результаті перемовин Зеленського з новообраним канцлером Німеччини паном Шольцом і з президентом Франції Макроном. Сторони погодилися з необхідністю продовжити активну участь в нормандському форматі. Щойно в студії звучала абсолютно вірна теза, що нормандський формат себе вичерпав, зрештою він з самого початку був неефективний. Ми, до речі, постійно говорили, що треба було змінювати на так званий умовно будапештський формат за участю Сполучених Штатів Америки, а в Європі це є Велика Британія. Бо Німеччина і Франція, вони більше підігрують Москві. Пане Олеже, я перепрошую, вас перебуваю. Давайте от послухаємо цю цитату. Дозвольте, я закінчу думку. Закінчити і послухаємо, добре. То є важливо, я цитую, що робота в нормандському форматі та забезпечити виконання рішень, ухвалених чотирма сторонами, тобто Україна, Московія, Німеччина і Франція, в Парижі 9 грудня 2019 року. Заходимо на сайт президента і читаємо, а що ж там таке Зеленський підписав в Парижі 9 грудня 2019 року під час Парижського саміту в нормандському форматі. А Зеленський підписав гарантію виконання так званих Мінських угод. І, зокрема, виконання закону про особливий статус Донбасу. Я хочу шановному товариству нагадати, що 2 грудня, в четвер, чомусь ця новина залишилася непомітною. Я розумію, чому, бо невигідно про неї говорити. 2 грудня український парламент 317 голосами, це є конституційна більшість, проголосував за продовження дії закону про особливий статус Донбасу. А виконання цього закону – ніщо інше, як шлях до капітуляції, додає політик. Підбиваючи підсумки саміту Східного партнерства, де був Зеленський, гості програми переконують – жодних результатів ці перемовини не дали. Для Путіна ніколи не було ціль одна тільки Крим, чи Донецька, чи Луганська область. Для нього завжди ціллю була Україна. І він сьогодні створює, він захопив частину наших територій. Він грає з нами, відволікає від нашої основної цілі, куди ми маємо рухатися. Він створює сьогодні анклав на сході України. Каже, от ви, можливо, ще й за цей анклав самі будете платити. Так, він грається з нами в свої божевільні ігри. Але що було на саміті? Саміт чи будь-яка така зустріч
це вже результат великої роботи. І на саміті оголошують результати такої роботи. І ще щось. Можливо, телефонами міняються, якщо політики тільки от перший раз бачили. Ще, можливо, десь якісь персональні зв'язки створюють. Але саме головне, вони розповідають усьому світу про результати своєї роботи. Я не почув ніякого результату роботи. Тож однозначно, нині Україні потрібно працювати у цьому напрямку, аби результати роботи ми могли побачити на власні очі і обговорювати їх у цій студії. Свою пропозицію щодо подальших дій, які має виконати українська влада, запропонував політолог Олександр Антонюк. Це, до речі, створило гучну перепалку з колишнім нардепом Сергієм Капліним. Два роки тому я озвучив вже тезу, як ми можемо виконати Мінськ. Все просто. Це те, що ми називаємо ОРДЛО, шляхом децентралізації називаємо дві об'єднані територіальні громади. Луганська об'єднана територіальна громада і Донецька територіальна громада. Включаємо це до складу одного з районів Автономної Республіки Крим. І таким чином ми говоримо, що згідно Конституції України ті території відносяться до регіону окупованої Російської Федерації, але які згідно Конституції України має оцей особливий статус, де існує уряд, де існує парламент. Тощо, так? І тоді, коли ми говоримо про повернення взагалі території, про проведення виборів, ми піднімаємо питання про проведення виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Але з України вже мають бути зняті всі інші питання, бо Україна повністю виконала Мінськ так, як вона вважається за потрібне, і так, як це вона може собі дозволити згідно Конституції і свого суверенітету, який боронити обіцяли ті, хто підписанти Будапештського меморандуму. З геополітикою треба грати теж, вибачте мене, цинічно, і так, як вони це поступають з нами. Поки ми цих дискусій для себе не приймаємо, повірте, нас будуть далі розводити як от кошенят. Я би дуже хотів, щоб на рівні ток-шоу, особливо коли ми спілкуємося на рівні політичного істеблішменту, щоб ми починали шукати виходи, а не тільки загальними фразами голосуйте, так як от я кажу, Сергій Миколаївич, при всій повазі до вас, вам тільки вистачало тільки сказати за простих людей. І за прості рішення. А чому про простих людей? А тому що в геополітиці простих рішень і простих людей не буває. Раз і час. Якби ви більше думали про простих людей, і вони вас тоді підтримували, бувала б нормальна опора для геополітики. Ви ж хочете гратися, а прості люди потім, знаєте, як пани граються в велику геополітику, а у простих людей чуби тріщать. Ви ж докерувалися, що до того, подивіться, відкрити, відкрити, будь ласка, подивіться, скільки ціна на газ, раз. Подивіться, скільки зросли ціни за останні два роки, два. Подивіться, що відбувається сьогодні на базарі, у супермаркеті. Подивіться рейтинги кредитні України, три. Подивіться розмір субсидій, чотири. Бюджет, ВВП, які, що завтра буде, а ви розповідаєте про геополітику. Теж мені Сергій, дивіться, бачите, саме завдяки такому рівні політики. Ось вам прості люди. Ось вам прості люди аплодують і дають оцінку висловлювання. Геополітика. Вам Верховній Раді потрібно прийняти необхідні закони про деолігархізацію і заборонити цю гидоту на конституційному рівні, як пропонувала Свобода свого часу. У них цілий пакет демонополізації. Вам треба зробити кодекс окремий по антимонопольній, а не видавати оці папірці, розумієте, які не коштують навіть туалетного паперу, закон про деолігархізацію, яким ви намагаєтесь навпаки народити новий клас олігархів, тільки іншого кольору, зеленого. Вам потрібно прийняти необхідні рішення. Вам потрібно прийняти необхідні рішення по боротьбі з корупцією. Народним депутатом. Да. Послухайте так, уважно. Я не є народним депутатом, раз, тому апелювання в моїй адресі є надзвичайне. А ви захищаєте еліти нові країни, розумієте? Ви захищаєте нові еліти, нові ці еліти країни. Вам потрібно в турборежимі провести заходи, бо деолігархізації, демонополізації і буквально каленим залізом знищити контрабанду. Взяти наші закони проголосувати. Проголосуйте наші закони. Якщо не можете це вони зробити. Є в парламенті. У вас немає у них немає політичної волі побудувати новий антикорупційний проект держави Україна, де не пахло би корупцією. Ось чого немає. І за що гроші тоді? На що? На армію, на освіту, на нову освіту, на громади, на інфраструктуру. Не треба було б з ковідного фонду забирати, щоб дороги будувати, яких немає. Ви їздили давно Львів, Київ дорогою.
Ви їздили чи ви літаєте на літаках? Ви подивіться, в якому стані ці дороги. Ви ремонтуєте через кожні 100 метрів ці дороги. Бо це постійно газ. Їх уже немає, і грошей немає. Олександр, Сергій, я рекомендую мене простих людей і мене не чіпати. Бо я завжди заступлюсь за простих людей, а прості люди заступляться за Капліна, щоб ви знали. І це було видно по результатах виборів. Результати виборів показали. Якщо говорити, повертатися власне до міжнародного повістки дня і до ситуації, яка є навколо України, я собі дозволю ліричний невеличкий відступ. Ви знаєте, мені в цьому контексті мені пригадався такий ще підручниковий приклад з соціальної психології. Ну, уявіть собі ситуацію, дитина хоче з'їсти морозиво, яке є в холодильнику. І перший варіант традиційний, вона каже до мами: «Мам, можна я з'їм морозиво?» «Ні, не можна». І другий варіант нетрадиційний. «Мама, можна я з'їм торт, який є в холодильнику?» «Ні, ти що, це ж для гостей завтра». «Ну, а можна я хоча б морозиво з'їм?» «Ну, добре, морозиво їж». До чого я це все веду? От мені ця ситуація зараз нагадує то все, що відбувається навколо України і поведінку Путіна, поведінку Росії. Тобто, насправді, мені здається, що першочергово ті всі речі, які пов'язані з, ну, можливою ескалацією, стяганням віз, вони насправді мають такий демонстраційний ефект, вони намагаються все-таки змусити Україну і європейську спільноту, і світову спільноту, Америку піти на певні поступки. Тобто, міжнародна спільнота зараз нагадує роль наївної мами, так, а Путін роль якогось там примхливого сина там, чи дитини. Мені здається, що насправді, ну, якщо говорити про можливість нападу Росії на Україну, мені здається, що ми можемо говорити 100% про такий напад тільки в двох випадках, чи коли збіжуться два фактори. Це тоді, коли, по-перше, міжнародна спільнота буде, ну, реагувати чисто символічно на ці речі. І друге, коли Росія буде впевнена, що вона легкою кров'ю завоює Україну, чи принаймні частину України. Мені здається, що в даному випадку ми недооцінюємо Україну і наші збройні сили, нашу міць, і ми переоцінюємо Росію. Ну, є такі класичні закони, так, війни, коли говорять про те, що для успішного нападу має бути як мінімум трикратна перевага сторони, яка нападає. Росія не має такої переваги. І це навіть немає. Навіть це, я мовчу, є різні фактори. Є фактор китайський, є санкції міжнародні і так далі, потенційні. Тобто, але навіть якщо їх забрати, все рівно Росія не має можливості легкою кров'ю здобути Україну. І ми, це наш комплекс меншовартості, який, на жаль, в нас існує, ми себе недооцінюємо. Тобто, я думаю, що, ну, я звичайно допускаю, що може бути всяке. Тут, напевно, важливо не те, який об'єктивний стан речей, але важливо і те, як Путін і російська влада розуміє розстановку сил, бо якщо вони її розуміють по-іншому, пам'ятаєте, коли в 2014 році Путіну говорили про те, що якщо його війська прийдуть в Україну, то їм будуть квіти давати і зустрічати з оплесками. Так, можливо, зараз теж так подають Путіну ситуацію, що він за 3 дні завоює Україну і буде у Львові. Можливо, в такому випадку ситуація може бути іншою. Мені здається, ну, ми говорили дуже багато про те, що нас міжнародна спільнота здає, що це програші. Мені здається, все-таки, що варто бачити певні переваги. Ну, я, наприклад, бачу перевагу в тому, що всі вже почали говорити про те, що ми маємо, ну, покладатися насамперед на себе. Це важливо. На цьому ставимо 3 крапки, адже однозначно будемо обговорювати ситуацію у міжнародній політиці України і в наступних наших ефірах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякуємо за 100 тисяч підписників на Ютубі. Далі обов'язково більше. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.